Поліська Швейцарія, Урал в мініатюрі та Волинський Єрусалим. Як тільки ще не називають Житомирську область, а все тому, що туристично багата. Щоправда, сам Житомир історичного та архітектурного ландшафту не зберіг. Та навіть при цьому має безліч перлин, що варті уваги. У нас дуже багато є ексклюзивних туристичних об'єктів. Ну, наприклад, сьогодні буде презентуватись наш геологічний музей декоративного та коштовного каміння. Він один в Україні. У нас єдиний музей космонавтики теж сьогодні буде презентуватись. У нас в Бердичеві єдиний кляштар. Це монастир кармелітів босих, це монастир-фортеця. Подібного в Україні просто немає. Особливо багата Житомирщина музеями, котрих тут тільки немає. Музей декоративного та коштовного каміння, краєзнавчий музей, музей історії ремесел та найбільша гордість, музей космонавтики. До слова, останній унікальний та єдиний в Україні. Аналогів йому немає. Унікальне у нас, по-перше, і сама область, і люди наші унікальні, але ми сьогодні презентуємо ряд житомирських музеїв. Ми сусіди сусідньої області, Житомирська, Хмельницька. Ми дуже хотіли би, щоб житомиряни їздили в Хмельницький, а хмельничани їздили в Житомир. А я безпосередньо розкажу сьогодні і покажу презентацію про музей космонавтики. Унікальний музей космонавтики на батьківщині головного конструктора Сергія Павловича Корольова. Дуже цікавий, активний, динамічний. Всіх запрошую. Та не музеями єдиними. Багата Житомирщина і мальовничими краєвидами. Не треба нікуди їхати, навіть в Житомирі, коли ми вивозимо людей, там де у нас стоїть монумент слави, вони бачать там річку Тетерів, скали, греблю, підвісний міст, другий в Україні за висотою, і вже там, ну, я не бачив ще людини, у якої не було б вау-ефекту. За кілька десятків кілометрів від Житомира красується Поліська Швейцарія. Живе стародавній монастир та кілька мальовничих кар'єрів. Щоправда, це лише маленька частинка того, на що варто є подивитися. Сама Житомирщина має набагато більше унікальних перлин. Власне, про них і говорили житомиряни у Хмельницькому, а точніше презентували свій туристичний потенціал. Маючи такий потенціал, ми зараз проводимо такі тури по містам сусідам, сусіди Житомира, Житомирської області, і популяризуємо нашу область, бо дійсно є що показати. Попередньо житомиряни презентували свій туристичний потенціал у столиці, а попереду – Рівне та Вінниця. Ми ж у свою чергу збираємося до Житомира, адже також маємо чим пишатися. Ми маємо велику надію на те, що це стане платформою до співпраці нашої, відкриття нових туристичних маршрутів між нашими областями. І, звичайно, такий же захід відбудеться з презентацією туристичного потенціалу Хмельницької області у місті Житомир найближчим часом. Тетяна Кукуріка, Антон Чепалда, новини телеканал «Ексклюзив».